Сумське відділення «Ми тут» благодійного фонду «Північний форпост» працює у посиленому режимі з перших днів повномасштабного вторгнення. Жителі Сум та області організували швейне виробництво та шиють для українських захисників костюми-невидимки. Деталі дивіться далі у сюжеті. Волонтери кажуть, що їхня задача – створювати костюми, які роблять наших бійців максимально невидимими для ворогів. Їх та ще маскувальні сітки сумчани передають не тільки місцевим бійцям, а й надсилають в інші гарячі точки. Коли це почалося, так скажемо, повномасштабне вторгнення, кожен для себе вирішив, що він може робити, як він може допомагати. Спочатку це було все розрізнено, бо всі кидалися на допомогу. Хтось пісок сипав, хтось коктейлі робив, хтось їжу підвозив, ліки доставав. А потім ми об'єдналися і зрозуміли, що треба маскування, тому що в нас дуже великий кордон з ворогом, який треба закривати. І бійці почали звертатися до нас за допомогою. Ми вже виробили той перелік, який їм потрібний, і виробляємо. За словами волонтерки Олени Чеканової, маскувальний одяг змінюється залежно від типу місцевості і пори року, тому роботи завжди багато. Кікімори робимо як плащ різної довжини, можна робити костюмом, робимо куртку і штани. Це залежить від замовлення тих, хто в них буде працювати. І пончо ще робили. Обов'язково з капюшоном, капюшончик вставляємо в проволоку, щоб воно ламало контур фігури, не видно було, що це людина. І їх використовують уже за призначенням хлопці самі, куди треба. Хто на дереві надягає, хто в полі, хто в лісі. Залежно від цього підбирається колір. Також у відділенні «Ми тут» сумчани шиють для українських військових теплий одяг, шкарпетки, нижню білизну. Мотивує волонтерів наша перемога. Кажуть, що хочуть пекти пиріжки та вирощувати квіти, як це було раніше. Якщо моя сітка, якийсь метр моєї сітки врятує хоч одне життя, я вже щось зробив. Бо сидіти вдома і тільки переживати і я не знаю, емоціонувати, то це не діло. Благодійники з усього світу допомагають матеріалами, але зайвих рук ніколи не буває, тому волонтери запрошують долучатися до них. Вся інформація є у соціальних мережах. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».